Військові з КНДР відправлені на допомогу Росії для участі у війні проти України, як очікується, почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти сил оборони вже у листопаді. Таку заяву зробив під час виступу на засіданні Радбезу ООН представник України Сергій Кислиця. За його словами, найімовірніше, північно-корейський контингент працюватиме під егідою 11-ї бригади. З нами на зв'язку Павло Лакічук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Вітаємо вас, пане Павло. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Пане Павло, отож, багато пишуть про цю участь північно-корейських військових. Наразі, як вам виглядає? Та, чи дійсно вони можуть брати участь саме на Курщині, як про це говорить глава Пентагону і українська розвідка? Чи може таке виявитися, що ці північно-корейські військові з'являться і на українському Донбасі? А це важливо. От подивіться, сьогодні Збройні Сили України вивели з ладу, задвохсотили порядка 1300 російських окупантів. Вчора 1600. Що там говорять про ті 3000, 2500 корейських вояків на Курщині? Ну, ніби до 10-12 тисяч, так, там називають. До 12 тисяч корейців взагалі. Ну, власне кажучи, кадирівські війська, тіктокерські теж порядку 10-12 тисяч. Ми згадуємо, коли Кадиров погрожує направити їх на фронт. Наші військові кажуть, давайте кадирівців, це хороший обмінний фонд. Не знаю, який обмінний фонд будуть корейські вояки. І їхні бойові спроможності, це треба ще подивитись, тому що це доволі дискусійне питання. Одні кажуть, що рівень підготовки їх на рівні залишився 50-х, тактичної і оперативної на рівні 50-х-60-х років минулого сторіччя. Інші кажуть, що, власне кажучи, це елітний спецназ. Ну, треба будь-яка людина, яку призвали в армію, вона в бойових умовах набереться бойового досвіду, і цього скидувати не варто. Але от по тій чисельності корейців, які проголошуються, ну це фору дасть на тиждень, на два тижні росіянам для проведення мобілізації. Так полегшить. Але це не та чисельність особового складу, яка може стратегічно змінити ситуацію. Інша справа, що корейці, північнокорейці продовжують уже більше року допомагати росіянам. Не наші, а західні аналітики говорять про те, що в кожному артилерійському залпі росіян з трьох снарядів тільки один вироблений в Росії, два інші – це іранські чи корейські. Те, що корейські ракети летять по нашим містам разом з російськими «Іскандерами», про це чомусь ми не згадуємо. І тут, мені здається, військово-технічна допомога Кореї російським окупаційним військам, вона значно небезпечніша і вимагає негайної реакції світу, ніж ті розмови про корейський військовий контингент. Так, якщо це буде перший пробний шар, і Кім Чен Ын з Путіним домовляться про передачу там сотні тисяч або 300 тисяч військових Північної Кореї, які будуть воювати за росіян, то це дасть Путіну змогу продовжувати війну без оголошення додаткової мобілізації. Це буде стратегічний фактор. Але про це поки що мови не йде. Ну, в тому-то й справа. Чи це не на пробу, так би мовити, та? Наразі Путін взяв там якихось північно-корейських військових, і чи далі не виявиться більше, бо врешті-решт у Північній Кореї трохи є населення, менше, ніж у Росії. В Росії скільки там? 140 мільйонів, Північній Кореї, ну, Вікіпедія пише десь 25-26, десь так. Але, ну, треба враховувати, що Корея дуже матеріалізована держава. Там дуже значна. І в такому варіанті, в принципі, Корея може стати потужним союзником Російської Федерації. І те, як мляво реагують наші партнери на оцю північно-корейську загрозу, і що стосується відправки
корейських військових в Україну, на війну з Україною, і щодо передачі Кореєю зброї Росії, що ще більш небезпечно, свідчить про те, що на Заході насправді-то не знають, що робити з Північною Кореєю і з Путіним. Точніше, з Путіним в першу чергу. Так виглядає. І виглядає, що, можливо, Південна Корея найбільш активно реагує на всі ці події з усього там світу наших західних, ну, а в даному разі і східних теж партнерів. Ну, на південнокорейці я теж ставку би не робив. Знаєте, у нас був момент, якийсь період, роки два тому, коли ми, ну, коли пішли, полетіли на нас перші іранські шахеди, і ми казали, от, треба звертатись до ізраїльтян, це ж їхній ворог, хай шахеди по Україні, це, власне кажучи, відпрацювання шахедів для ударів по ізраїльським містам і селищам. І що Ізраїль, на жаль, не включився на тому рівні, якому ми очікували в протистояння з путінським диктатурою. Те ж саме виглядає і з боку Південної Кореї, незважаючи на такі доволі громкі заяви керівництва Південної Кореї. Південнокорейці кажуть, що ми не маємо наміру передавати Україні летальну зброю. Навіть снаряди 125-го калібру. Це я не говорю про бронетехніку. Так, на превеликий жаль. Дякую вам за долучення до ефіру. Павло Глакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», був з нами на зв'язку.